Діти зі сходу приїхали відпочивати на Надвірнянщину. Загалом цього разу до села Назавизів завітало 10 дітей та 2 вчительки. Це гості з міста Торецьк Донецької області. Пані Людмила, у якої гостювало 4 східняків, каже, важливо, щоб вони відчули домашнє тепло та затишок, яких у прифронтовій зоні так бракує. Я думаю, наші люди стараються їм приділити стільки любові, тепла і добра, щоб вони почули, що в дійсності ми їх тут підтримуємо і з усіх сил любимо і стараємося тільки добра і миру, головне, щоб на їхній землі не запанував мир, а це мир у наших серцях в першу чергу. Пані Людмила розповідає, діти з Торецька у неї гостюють уперше. 3 роки назад у їхній родині відпочивала бабуся. Жінки так подружилися, що і досі підтримують зв'язок. Я прекрасно знаю їхню бабусю Галину Геннадіївну Стідункову, яка відпочивала у нас 3 роки тому. І так після того ми з нею підтримуємо зв'язок, спілкуємо по Фейсбуці, вона висилає мені дуже багато своїх фотографій. Особливо я бачу, як Галина Геннадівна працює для наших українських бійців, допомагає їм. Вона весь час підтримує їх. Дуже часто я бачу її на передовій. І я нерівнодушна до долі цієї жінки. Я хочу завжди їй якось допомогти, підтримати. У Назовизові юні гості провели зелені свята. Ходили до церкви, співали українських народних пісень, відвідували музей історії Надвірнянщини та відпочивали на річці. Всі ці заходи дітям сподобались. Я хочу поблагодарити пані Людмилу за її щирість, за тепло і за просто, я не знаю, за її добрий характер, її широку душу. І нам настільки здесь понравилось, що просто навіть уїжджати не хочеться. Діти настільки щасливі, настільки їм подобається, вони просто... Просто щасливі діти здесь. Щоб віддячити за теплий прийом родині Остап'юків, юні східняки декламували патріотичні вірші. Я тримаю оці кольорові олівці, хочу я намалювати кримські гори і Карпати, степи пагорби Дніпрові, і озера, і Дібров, і Веселку, і Калину, Чорне море і Дунай. Все це наша Україна, наш чудовий рідний край. Україна любить дід, наш чудовий край. Там ліси і полонини, і луги, і гай, і річок пруди багато, і рибок нехтма. Все те є, кохані діти, вітчизні свято.